Провести в останню путь прийшла кума загиблого військовослужбовця Катерина. Він пішов добровольцем ще, коли АТО почалося. І так і лишився. До АТО тут був сім'я, дитина, працював як всі. Коли почався Майдан, вирішив, що він має туди йти захищати. Він до корені своїх був патріотом, якщо чесно. Навіть коли в нас була розмова, що зберегти життя, взятися в полон, він сказав, я рабом не буду. У віці 48 років Володимир загинув 16 грудня у Донецькій області під час виконання бойового завдання, говорить Катерина. Каже, знала Володимира 18 років. Запам'ятає його як позитивну людину. Він був дуже, дуже добрий, позитивний. В нього нікого не було проблем. Тобто всі проблеми рішалися наразу, скажімо так. Дуже був чуттєвий, тобто він за всіх переживав, всім допомагав. Тобто люба людина, чи могла чужа підійти, попросити допомоги, він допоможе. Тобто іскренне, скажімо так. Якраз така доросла вже дитина. Поховали Володимира Іванова на Алеї Слави, що в мікрорайоні Раково. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.